Карантин по-європейськи. У Кривому Розі на даху багатоповерхівки саксофоніст зіграв відому композицію гурту «Ума Турман». Мелодію могли послухати сусіди музики та користувачі соцмереж, адже відео виступу чоловік виклав у інтернеті. Так Олексій Жиронкін взяв приклад зі своїх європейських колег, які влаштували концерти на балконах для тих, хто мусив залишатись вдома через карантин. Після карантину все буде добре. Просто вірте в це. Будем, как прежде, бегать, веселиться, тусить и проводить самые крутые праздники. Вот сейчас сидите дома.